У нас є досвід проведення європейських чемпіонатів, тому Євробаскет – це черговий буде для нас іспит, яким чином ми можемо проводити в життя такі великі проєкти. Нам треба буде багато попрацювати. Ця подія входить в п'ятірку найбільших спортивних змагань світу і друга в Європі. Баскетбольна першість продовжить ефективне просування нашої країни в світі. При всій повазі до колег-футболістів, на моє глибоке переконання, перед нами сьогодні стоїть не менш, а можливо і більш складне завдання. І справа не лише в тому, що Україна має прийняти 24 національні збірні, які зіграють 90 матчів. Підготовча, організаційна та іміджова планка Євро-12 є настільки високою, що подолати її буде доволі складно. І хоча саме в цьому полягає наш головний спільний виклик. Є спільна думка, що повинен діяти принцип приватно-державного партнерства в аспекті будівництва мультифункціональних арен, щоб у майбутньому держава не витрачала кошти на утримання цих споруд. Еще 10 лет назад мы представить не могли, что в Украину попадет и Евро-2012 по футболу, и Евробаскет-2015 по баскетболу. Это должен быть показательный проект, который покажет, что партнерство между государством и частными инвесторами наиболее эффективно.